привіт! У нас трошки пізній сніданок. Тут у нас лохина, черешня і каша три злаки. Вчора після свята я не мала часу, якщо чесно. Ну як, я мала час, просто я вибрала сон і лягла з Натаном спати. Ось, так що відео, влог і відео з Хеллоуіном мені треба змонтувати. І в мене ще два відео висить теж не змонтованих. Як всіх змонтую? Сьогодні під час першого сну Натана нічого не вийшло, тому що він захотів спати тільки в мене на руках і все. Зараз поїмо і підемо купатися, так? Да? Ну, широко і рот відкриваю. Моя мама просто возмущена, обурена. Обурена моя мама від того, як Натан їсть. Каже, що він грязнуля. Навчили. Самостійна дитина. Розказую, яка я вже молодець. За допомогою наших двох нових помічників залишилось ще сушильну машину. Як це правильно сказати? Сушильну машину. Дивіться, як класно я справляюсь зі всім. Оп! Підлога чистюсічка, посуда чистюсічка, все порозкладати. І все встигла за ранок. Ось так ми з Натаном обрізаємо нігті. Дивимося якісь мультики там про пташків, про овочі, фрукти і так далі. Бо інакше дитину не всадити. Так, зараз відбудеться таїнство вкладання Натана спати. Все, надіюся, вклала. Тепер в мене є час нарешті. Ой, нарешті поїсти. Капець. До речі, не дивитись моїй зачісті, тому що Натан мене постійно тягає за коси. Я вже не знаю, скільки він косей вирвав з мене. І ще стоїть вибір, що робити. Відпочити, поїсти. Поїсти, робити відео. Бо ви вже знаєте, мені треба їх аж три зробити, а в першу чергу про Хеллоуін, тому що потім вже буде не актуально. Коротше, не знаю. А, і ще ж влоги я обіцяла випускати. І ще вчора я не зробила тренування свого цього, як він називається, курсу. Та й таке. Зараз буду бутерброди.
не шуміти, як каже Слава. Якщо чесно, то дні так швидко пролітають, що я навіть не встигаю жити. Будні засасують. Ой, моя українська. Ось. Та й такі справи. Да, дивіться, що й треба це помити. Ладно, спочатку буду їсти. Заставка. Славина. Я вже підкріпилась і готова монтувати. В мене зависла прога. Слава мене вб'є. Сім місяць. Слава хвастається. Я прийшла додому з роботи і Слава хвастається, що він купив фонарики. Перевіримо, як в темноті зараз. Розказує, що в епіцентрі всі скуповують. Ого, прикольно. На камері нічого не видно. А, видно трошки. О, в мене вже одразу виникла ідея для відео. Прикольно. Следующий раз. Залишила дитину. Ого, що вона там? Натан, покажись, яка в тебе татуїровка. Ні, вусик, усіка. Вусик пухло, правда? І що? Єлі витягнув, нас розпухло. Натан! Дивіться, лишила дитину на 2 години. Він же навчився повзати по столі, по столу. Він так кривочно. Смішно. Короче. Тепер буду вдома ходити тільки в цьому обручі.